Голосіївській, колонії номер 25 в Харкові, це колонія середнього режиму безпеки. І ця колонія вважається однією з найстрашніших установ виконання покарань в Україні, якщо не найстрашніше. Це погляд засуджених, які там пробували покарання. З погляду адміністрації це зразкова колонія, в якій все ідеально, ідеальна чистота, в якій є зоопарк з крокодилом, зимній сад, обладнаний клуб, музичний оркестр, церква, де добре годують, де всі, хто хоче працювати, мають роботу і добре заробляють порівняно з іншими колоніями, де дуже добра дисципліна і так далі, і так далі, і так далі. І де немає скарг на те, що ці колонії погані. Отакі два погляди на цю колонію існують вже багато років. От скільки я працюю в цій сфері, це почалося десь на початку 90-х, цей поділ. Засуджені страшенно бояться потрапити в цю колонію, оскільки там дуже великий прес на них, за будь-яку висловлену незгоду з тим чи іншим рішенням чи якимись діями адміністрації, за це нещадно карають насамперед фізично, просто катують, попросту кажучи. І тому всі роблять все, що тільки завгодно, аби тільки не потрапити в цю колонію. Ми підготували дві книги, перша і друга, в яких зібрані свідчення цих двох авторів про цю колонію. Ця книжка «Харківський ГУЛАГ» присвячена повністю 25-й колонії. Вона є у нас на сайті, її можна там знайти, і можна у нас отримати. Ця книжка більш така розлога, але її автор також був дуже довго в цій колонії, він написує ті порядки, які там були. Це передісторія, яку треба в даному випадку нагадати, щоб краще розуміти, про що йдеться. Ще 6 грудня Володимир Гущенко, який сидить поруч зі мною, який є адвокатом нашої організації і помічником, консультантом народного депутата України Миколи Княжицького, в минулому скликанні і в цьому, був з візитом в цій колонії з іншими моніторами, і там все було як завжди. А саме жодної скарги, жодного слова про те, що щось не так. Коли монітори зайшли до палати санітарної частини, то виявилося, що всі, хто там є, прикидаються, що вони сплять, а єдиний, хто не спав, сказав, що все добре, лікують добре, ліків вистачає і так далі. Хоча завідуючий медичною частиною казав, що ліків не вистачає насправді. Ну, от така там ситуація. Але в кінці грудня сталося так, що в колонії засуджені почали висловлювати незгоду, фактично виступили проти тих порядків, які є. Я думаю, що їх до цього посунула вістка про те, що керівництво колонії була під'явлена підозра у скоєнні злочину. Начальник колонії, про якого, взагалі кажучи, засуджені підгукуються добре, йому була під'явлена підозра. Одного з його заступників взагалі доправили до слідчого ізолятору. Ну і той конфлікт, який був між добровільними помічниками адміністрації колонії, які там допомагали адміністрації саме в таких речах, як нам повідомили в своїх скаргах засуджені, як вимагання коштів за умовно-розпорядкове звільнення, за інші речі, просто за те, що тебе не будуть катувати. От конфлікт між ними і засудженими вже, можна сказати, він досяг апогею, і 30 грудня там прийшли до начальника і сказали, що з цим треба закінчувати. Нас в колонію запросили через адвоката Токарів, який там був 2 січня у свого клієнта.
І 3 січня був візит нашої моніторингової групи, в якій брали участь Володимир Глущенко, про якого вже казав, адвокат Геннадій Токарєв і адвокат Даніло Беспал. Далі я хочу передати слово пану Глущенку, який розповість про те, що відбувалося під час візиту 3 січня, і інші доповнять, і що було потім після вихідних. Я намагався зробити такий опис, ті, хто не взяв, може це взяти, опис подій по цій історії. Хочу підкреслити, що цей опис не є остаточним, оскільки ми не маємо доступу до всієї інформації. Те, що ми знаємо, напевно, ми можемо тут написати, те, що ми вважаємо факти, але те, що нам повідомили джерела, це все треба перевіряти, ми про це пишемо, але кажемо, що це треба перевірити. І тому опис фактів цей ще буде змінюватися, хочу це підтримати. Але тим не менше, ним можна користуватися вже зараз. Будь ласка, Борис Вячеславович. Доброго дня ще раз. Я радий бачити вас тут всіх. 3 січня ми прибули до установи виконання покарання номер 25 у зазначеному складі. Нас запустили без, скажімо так, проблем. Ми спочатку відвідали ДІЗО, ПТТ, а потім ми почали спілкуватися з засудженими. Тому список у нас попередніх засуджених був, які там хотіли спілкуватися, а в подальшому цей список значно розширився. Ну і спілкування нам стало відомо, що там дійсно страшні речі. Цю колонію можна порівняти з концтабором. Це дійсно правда, і це доповнить засуджений, який звільнився 8 січня цього року. Ну, там 9 січня. Там дійсно проходять речі, які навіть не піддаються здоровому глузду. Там людей палять живцем, там люди працюють. З 7 ранку до 9 вечора отримують зарплатню мізерну. Загалом ми прийняли більше 20 заяв, да? Того дня. Було ще дуже багато засуджених, які хотіли спілкуватися. Ну, про те, що це вже був вечірній час, це було близько 18 години, ми теж стомилися. Ми записали засуджених, які бажають з нами спілкуватися, і сказали, що ми відвідаємо установу виконання покарання 8 січня. 8 січня ми туди не потрапили, потрапили ми туди 9 січня разом з іншим помічником народного депутата Сидоренком Владиславом, і почалось, як називається, нас туди не пускати. Ну, це історія. До нас вийшов виконуючий обов'язки начальника установи та перший заступник, теж виконуючий обов'язки. Ну, різні там письмове доручення, надали письмове доручення. Тоді почали там розказувати, що в них вчора відбулося намагання підняти бунт з засудженими, тому з вчорашнього дня в них введений надзвичайний стан. Тому нам відмовили допуск до колонії. Тоді почали говорити, що там знаходиться представник Верховної Ради з прав людини. Вони не можуть нам надати доступу до колонії, так як немає для нас охорони. Вони не гарантують нам безпеки, тому відмовляють нам у доступі. Тоді запропонували пройти помічнику народного депутата Владиславу Сидоренку, але був без супроводження журналістів. Звісно, на цю пропозицію Владислав відмовився, так як, ну, який сенс туди заходити без журналіста, щоб не засняти все, що там відбувається. Ну, ми там пробули близько 12, да, ми звідти вийшли. Ну, десь так. Ну, може, ми дочекались, може... ми дочекались, поки вийде представник уповноваженого з прав людини. Та ні, ми пішли на обід десь о 2. Так, десь о 2. Ми з ними поспілкувалися, і тоді намагалися зайти, повторити попитку зайти знову туди. Ми ж вже говоримо, ну, помічник народу, ну, уповноважений з прав людини вийшов. Ви ж нам можете тепер надати охорону? Надайте нам, будь ласка, охорону, ми зайдемо і поспілкуємося з засудженими, з якими ми хочемо поспілкуватися. Ну, цього разу до нас зовсім ніхто не вийшов. Чергова нам повідомила, що нас до установи не пустять, не надаючи жодних причин, не надаючи жодних пояснень.
щоб нас не пустять і все, і до нас ніхто не вийде. Ми там, мабуть, десь годину простояли, да, на проходному, тоді там нас попросили покинути, тому що звільнявся засуджений, який знаходиться серед нас. Вони нібито із-за того, що ми знаходимося на КПП, не можуть його звільнити. Ми викликали наряд поліції, написали знову заяву по цьому факту. І як би звідти уїхали. Ну, більш детально можуть доповнити мої колеги. Що, власне, дуже багато подій, дуже багато негативу. Знаєте, я багато років працюю адвокатом і весь цей час займався правозахисною діяльністю і чув багато історій про катування і жорстоке поводження, бо харківська правозахисна група є, ну, можна сказати, провідною організацією, яка займається питаннями протидії цьому ганебному явищу. І те, що я почув у цій колонії, коли 3 січня засуджені, ну, можна сказати, стояли в чергу, щоб висловити свої думки з цього приводу. Ну, я такого не читав навіть про концтабори, як казав Глущенка. І знаєте, коли молодого парня після його приїзду до колонії, ну, побили, звичайно, зв'язали і скотчем зв'язали на 7 діб, вони ще давали пити, і зв'язали так, щоб він міг дихати лише, ну, розумієте, щоб він дихати нормально не міг. Ну, ясно, що всі ці фізіологічні потреби він справляв під себе, і коли його розмотали, то він побачив черв'яків, які їли його відмерлу тканину, розумієте. Ну і такі інші випадки, я всі не запам'ятав, і це просто неможливо. Ось. Це ж розказували жертви, це ж не якісь там свідки з чужих слів. От. І, власне, ну, це треба подивитися, скільки людей бажало сказати. І якби адміністрація розгубилася, такого ж не було в колонії, жодна людина не спілкувалася ні з ким, навіть з моніторинговою місією комітету Європейського комітету проти катувань. І нам могли привезти, ну, майже всю колонію. Ми фізично не могли вислухати і, ну, записати всі ці скарги. І, власне, скажете, яка ж мотивація так себе поводитись так для персоналу? А причина дуже проста. Вимагають гроші в колоніях, ну, таких як Япця. Ця звістка вже була в 77-й колонії Бердянській, в якій є кримінальне провадження. І це ж саме нам казали в цій колонії, що, ну, просто кажучи, за те, щоб не били, треба платити. І тому, що при приїзді до колонії такого типу, ну, звичайно, це зі слів засуджених, отак з ними поводяться, і хто, ну, намагається якось висловити свій протест проти цього, з ними поводяться таким чином, щоб інші засуджені навіть думки не мали, щоб якось висловлювати, ну, не непокору, а не згоду, я б сказав. От. Тому ми взяли заяви лише в тих, кого встигли це зробити, а інші, як сказав вже Володимир Борисович, хотіли це зробити після, ну, після святкових днів, після свят. І моя думка, що це введення цього, як за статтею 105 Кримінального кодексу кодексу, думка на введення особливих умов, ну, це таке, що це таке, ніхто не знає. Ми не бачили цього наказу, його не дають, коли не пускають до колонії. То це викликано лише тим, що засуджені стали висловлювати свою думку, свої скарги вперше. І це була якби перша частина, ну, те, що було 3 січня. Адміністрація, звичайно, знала, що таке відбулося в колонії, і вже, ну, це скарги, які, власне, є заявами про злочин, і це вже буде інший вид, ну, розслідування, це вже кримінально-процесуальному
русли будуть. От. І тоді, я так вважаю, було прийнято рішення ввести такі умови, застосувати групу швидкого реагування. Ну і далі вже внаслідок цих умов або з приводу цих умов не пускати щонайменше представників нашої організації. В чому я так можу думати? Тому що після того, як в ніч з 7 на 8 січня ввелися цей спецпідрозділ або застосували цей спецпідрозділ, то ми спілкувалися. Ну, там не один, ми там дуже багато, це всіх колоній, це всіх. Ну, він, Сергій, краще розкаже. Да. Ну, із його слів я знаю, і зі слів інших засуджених, що не менше двох, що застосування цього спецпідрозділу було проведено в такий спосіб. Вночі там, між 3-4 годиною в бараки, да, ну, як їх назвати, приміщення, де ночують засуджені, увірвалися бійців в шлемах, в спецобладнанні, витягли жилети. Ну, він краще розкаже, ну, тобто не було. Весь час питають, а що бунт, а що ж з бунтом? Ну, він краще розкаже, бунту не було. Взагалі, навіть якщо казати про квазіофіційну версію служби державної кримінальної виконавчої, то в Фейсбуці вони написали, що вилучили 3 мобільні телефони і тому ввели спецпідрозділ, спецпризначенці. Ну, ви розумієте, це ж смішно. Ну, вони могли ще там хліб знайти, я не знаю, або пачку. Ну, це ж не є приводом. І от зараз, сьогодні, ну, знову нас не пустили, ну, це вже Айгур краще розкаже. А я хочу сказати лише те, що вийшов представник уповноваженого по нашому регіону з прав людини, і вийшов керівник національного превентивного механізму з офісу омбудсмена Києва. І вони давали інтерв'ю. Ну, я так поруч стояв, щось там послухав. Так от, видається, що сьогодні стали перешкоджати їх законній діяльності. Ну, по-перше, їх не випускали із колонії, ну, тривалий час. Всі кабінети в оперативному штабі, як це зветься, опечатані, тобто всі начальники кудись зникли. Їм сказали, що на 11 годину їм нададуть документи, які вони затримали, ну, журнали там, розумієте. Багато журналів дуже, по яких можна взяти докази. Але всі зникли, журналів не дали, в общем, вони вийшли з колонії і розказали про те, що їм не дають працювати. А ще пан Красноперов, представник уповноваженого в нашій області і ще там, в двох інших областях, він хотів скористатися своїм уповноваженням, завести двох журналістів. Ну, тобто, осіб, які могли б допомогти і зафіксувати. Йому не дали цього зробити, і це вже точно пряме перешкоджання діяльності уповноваженого з прав людини. Це окремий склад злочину, на мою думку, як юриста. Ну, я думаю, що його доповнюю. Будь ласка, зараз Тимофій Бісков. Всім доброго дня. Ви знаєте, ну, в принципі, тут додавати можна ще багато, але я хочу виділити конкретно питання саме катування, їх жорстокості. Сьогодні, коли я вкотре стояла під колонією, я намагалася зайти до осіб, від яких ми отримали заяви, підписали відповідні документи як адвокат, вкотре мене не пустили, але я стала свідком промови такої палкої представника, не представника, а працівника медичної частини установи. Він сказав, що він терапевт. Він каже, ви дестабілізуєте роботу взагалі установи, і ви ж розумієте, що тут не дитячий садочок, а що їх потрібно гладити? Так, ми прекрасно розуміємо, що нікого не потрібно гладити, і це не дитячий садочок, але ті заяви, які і ті пояснення, які ми отримали від засуджених 3 січня, про ту жорстокість, про яку проявляли люди, які там працювали. Всі одноголосно вказували на представник адміністрації, це Геркавий капітан, який написав рапорт того ж дня,
стається, як ми були, так? Ну, при цьому 8 числа в нас Ковчов був. А, він вже працює в групі швидкого реагування. Він не працює. Його немовби звільнили в вихідні дні. Цього Гайкалова, це старший оперуповноважений цієї зоперчастини. Так от, серед того, що повідомили нам засудження, з тих дій, якими він керував, в яких приймав найактивнішу участь разом з так званими помічниками адміністрації, це інші засуджені також, ми можемо спостерігати переломи рук-ніг, звичайно, навмисні. Ми можемо спостерігати сексуальне насильство. Ми можемо спостерігати, коли блокується можливість, як казав Геннадій Володимирович, дихати, коли на сідницях оголеної особи підпалюються газети по декілька разів, коли так звана розтяжка, коли їх підвішують і тримають по кілька годин в витягнутому стані руки і ноги. Я точно навіть не уявляю, як це відбувається, але після цього нестерпний біль, і вже люди, в принципі, не здатні пручатися якимось там діям щодо них фізичним. Є засуджені, яких поміщають обличчя, голову в воду, і вони втрачають свідомість, і вони називають це заплив. От вони по 10-20 разів втрачають свідомість таким чином, перебуваючи в воді. Зі зламаними тими ж руками, так, от він з наших клієнтів змушують працювати. Струм, електричний струм, причому різні обладнання. Це потрібно знайти. Це є десь приміщення, де знаходяться ці всі, так би мовити, засоби для цих катувань. Відбувається це все приблизно в одному місці, це в штабі, 3-4 поверх, буквально за всіма заявами нам це стало відомо. І саме найстрашніше, що мені здається, це суїцид. Був випадок, ми не змогли повністю отримати цілком пакет документів, потрібний для роботи, але була людина, яку змушували, навіть самі робили петлю, вішали, казали «вішайся». Це вчинялося просто за національною ознакою. Комусь вводили навіть медичні препарати для, щоб психічні розлади, напевно. Просто овочі робили з чоловіка. Так. Тобто це лише такі, це лише частина того, що про що ми там не знаємо. Про те, що да, дійсно, дві спроби було потрапити в якості адвоката до цих осіб. Перший раз, хоча б вийшов оперативник, взяв документи нібито для підписання дозволу на прохід пропуску, вийшов, сказав начальник колонії, сказав вас не пускати в зв'язку з надзвичайним станом. Сьогодні також години дві я чекала, знову ж таки ніякої реакції, навіть ніхто не вийшов. Тобто немає ніяких прав ні для засуджених, ні для адвокатів. Ну, що там казати, якщо уповноважених представників не пускають, то я не знаю. Це просто, як сказав начальник НПМ, так, вони взагалі не бояться вже нічого і нікого. Тому що навіть нам в очі казали те, чого, в принципі, не мали б казати. Вони сказали, ви поїдете, а ми тут залишаємося. І тому найбільше зараз хвилює безпека людей, які там все ж таки перебувають. Оскільки ж, як виявляється, то нічого ще не змінилося. Знову ГШР, який там і не виходить звідти. Ми бачили, казали на 10, можливо. Ми бачили сьогодні там представників цієї групи. Повна колонія, повна взагалі. Дякую. Можливо, коротка репліка, не? Стосовно ГШР. Керівник НПМ, ну, України, сказав,
що, на його думку, зараз немає жодних підстав для того, щоб там була гешеєр, там нормальна обстановка. Так, гешеєр остановили, Ну, бунта нету никакого. Все ходят спокойно, строим, живут. Так, значит, мы хотели вам передать, что все особи, больше 20, які встигли опитати 3 січня, майже всі скаржилися на катування, всі називали прізвище капітана Гальканова, який брав в цьому активну участь за наказом нібито когось з керівництва. І ці покази наших моніторів задокументували на їх підставі. Вчора наша організація направила заяву про злочин до Генеральної прокуратури України і до Державної розслідування. Що буде далі, ми будемо спостерігати. Зараз я хочу дати слово Сергію Ларіну, який 9 січня вийшов з колонії після відбуття покарання, який безпосередньо бачив, як водили ЛШР, що там було, як це все було. І тільки порядки, які в колонії він побачив за той місяць, що він там був. Будь ласка, Сергій. Здравствуйте, спасибо всем, кто собрался. Я думаю, что вам всем не безразлично то, о чем сегодня говорят правозащитники. Это действительно факт. Я освободился 9 числа в 25-й колонии. Я там пробыл недолго, месяц. За этот месяц я встретился с тем, что с самого этапного отделения людей заставляют, там, ну, чтобы они проходили в начале моменты, которые, то есть, там, мыли туалеты, по 5-6 раз дождь идет, неважно, надо ходить в локалке и вытирать железо, даже при дождю. Это лично я проходил. То есть, ну это у них такое, за этапное отделение был ответственный капитан Гальцова, оперативник. А те, кто высказывал свое недовольство в этом плане, что говорит, мы не хотим там, да, на дождю тереть эту железку тряпочкой, те попадали к нему в пытки. Его пытки заключаются, вот как ранее сказали, то есть непосредственно мой приятель, знакомый, вот его сейчас перевели уже на данный момент, когда правозащитники начали заниматься, сейчас его увезли в 43-ю колонию, Сурманидзе Максим. Человек, который пролежал, да, там неделю в скотче, замотанный весь, он говорит, Серега, я помню, когда меня уже размотали, черви во мне, говорит, начали меня есть, говорит. То есть проходили, значит, насилие палками. Просто в жопу засовывают, он говорит, что это нормально. Подсовывают туда потом туалетную бумагу, подпаливают. Это нормально. Я когда об этом услышал, я сразу обратился к правозащитнику Геннадию Токареву, так как мы с ним были знакомы. То есть ранее тоже я, да, я, ну, так в жизни получилось, что я попал в места лишения свободы. Но то, о чем делает администрация там, это, по-моему, они должны сидеть в тюрьме. Вот это преступники самые настоящие. Они просто-напросто издеваются над людьми. Значит, я должен был, по идее, освободиться 8 числа, так как бумажка не пришла. 8 в 3 часа ночи к нам ворвались спецпризначенцы, все в обмундированиях, бронежилеты, маски, налокотники, наколенники, палки, щиты. Вы же спали? Я спал вообще, меня разбудили. Говорят, я говорю, раз ты куда? Я говорю, в носке есть. И нет. Меня в трусах выловили, бросили в штаб. И так всех тех, кто ходил в правозащитные группы, тогда писали заявление о факте вот, насильства и избиения. Положили нас, притянули в штаб, нас голыми выдернули через локальный сектор, по улице нас несли раздетыми, бросили, вот так вот у нас руки за спиной, в наручниках. А теперь